Доброго вечора. Вас вітає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталі Якобсон. І розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про основне. Сьогодні вночі невідомі пограбували ювелірний магазин в Корабельному районі. Охоронці крадіжку проспали. Якщо в Жеківському будинку вкрали тепловий лічильник, за чий рахунок купувати новий, з'ясовували наші журналісти. Ответ був такий, що департамент предлагает установить новый счетчик за собственный счет, то есть за средства жителей дома. До Миколаєва з'їхались кінологи з усієї України та навіть Німеччини. Міжнародну виставку собак традиційно присвятили Дню міста. Ну, в среднем где-то раз-два раза в год. Ну, как бы мы этим не увлекаемся, просто для того, чтобы собаки между собой пообщались, не более. І далі про ці та інші події докладніше. Сьогодні вночі невідомі пограбували ювелірний магазин, що розташований у приміщенні супермаркету на проспекті Богоявленському. Четверо зловмисників у масках, розбивши двоє скляних дверей, проникли в приміщення біля 2:00 ночі та викрали 3 сейфи із золотими ювелірними виробами. Двоє охоронців супермаркету помітили крадіжку лише о 5:00 ранку та повідомили до поліції. В ході слідства було встановлено, що приміщення не оснащене системою сигналізації, а охоронці заснули та не чули, коли крадії проникли в приміщення. За попередніми даними, викрадено 5 кілограмів золотих виробів на суму понад 3 мільйони гривень. Остаточна сума збитку встановлюється. Наразі вивчаються відео з камер спостереження. Відомо, що крадіїв було четверо. Вони були у чорних масках. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частиною 3 статті 185 Карного кодексу України – крадіжка, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці поставили крапку у справі щодо спроби підірвати автівку депутата міської ради Дмитра Жвавого. Про результати розслідування представники поліції сам потерпіли, повідомили під час брифінгу. Розпочали із заяви, що справа не носить політичного характеру. Депутатська діяльність не є причиною замаху. Та ситуация, которая была со мной, все старались привязать, что это связано с политическим давлением, что и мной было заявлено. Сегодня в ходе следствия хочу сказать, что все точки над «и» расставлены. Ситуация не связана, то есть я заявляю, что ситуация на сегодняшний день не связана никак ни с политическим давлением, ни с обысками. Ситуація зв'язана з моїми особистими справами. Нагадаємо, що 30 серпня Дмитро Жвавий виявив у бензобаці свого автомобіля пристрій, схожий на вибуховий. Поліція порушила кримінальне провадження за фактом замаху на життя. Ми не будемо копатися, тому що це зв'язано з особистою життю людини. І дуже би хотілося, щоб далі ця тема не піднімалася. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. А в будинку на вулиці архітектора Старова викрали тепловий лічильник. Мешканці збентежені, адже скоро опалювальний сезон. Де взяти новий пристрій та хто повинен сплатити його вартість, дізнавалися наші журналісти. В приміщення підвалу проникнули методом підбору ключів. Ще нещодавно тут був лічильник опалювання. Мешканці будинку підозрюють у викраденні колишнього сусіда, який раніше працював у ЖЕКу. Незадовго до зникнення лічильника чоловіка бачили неподалік. На запитання, які в нього могли бути мотиви, знизують плечима. У нього є ось така от ключ-вертушка. Він спокійно відкрив щось, підвал, спокійно взяв щось і з ним ушов. Павло Гарєєв 17 років мешкає у будинку на вулиці архітектора Старова. Тепловий лічильник встановили у 2009-му за рахунок коштів з міського бюджету. Коли мешканці будинку виявили зникнення пристрою, одразу звернулись до департаменту житлово-комунального господарства. Ответ був такий, що департамент предлагает установить новый счетчик за собственный счет, то есть за средства жителей дома. Но жители дома они просто не в состоянии сделать этого. Приблизна вартість одного такого лічильника – 40-70 тисяч гривень. Співробітники ЖЕКу впевнені, що саме департамент повинен встановити пристрій, адже мешканці будинку виконали всі умови безпечної експлуатації викраденого лічильника. Це окреме підвальне приміщення, відмежовано від решти підвалу і двері з замком. Тобто лічильник і шухлядка, де зберігається сам лічильник, короб, теж був під замком. Виходячи з цього, що мешканці виконали умови департамента,
вони мають звертатися з проханням, тому що це дуже дорога стоюча річ і своїм коштом важко його відновити. У департаменті житлово-комунального господарства пояснили, чому відмовляються встановлювати новий лічильник. Поки такої практики у нас немає. На сьогоднішній момент, я сказав, задача міста доставити і там обезпечить, де цього учету не було. В даному випадку є возбуджено уголовне діло, йдуть різні мероприятия, поки результатів цих нету, поки, відповідно, і нету прийнятого окончательного рішення касательно цього дому. Як нам бути і що нам зробити? Задача у нас, першочергово, це завершити цю процедуру. Останутся після цього гроші. Буде ли якась можливість підсобити людям війти в цьому форматі, замінити, либо поставити новий прибор учету, я поки не можу утверджувати. Мешканці будинку все ж таки сподіваються, що у департаменті переглянуть їх звернення. В іншому випадку цього сезону їм доведеться сплачувати послуги опалення за фіксованим тарифом. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Майже 500 пігулок психотропного препарату. Співробітники Служби безпеки України припинили діяльність групи контрабандистів, які розповсюджували заборонені речовини на території країни. Правоохоронці встановили, що ділки замовляли заборонені до обігу в Україні ліки Трамадол в одній з країн Євросоюзу. Товар, ймовірні зловмисники, отримували міжнародними відправленнями під виглядом легальних медпрепаратів та розповсюджували через мережу дилерів. Йдеться про більше ніж 400 пігулок на Миколаївщині та в Сімському регіоні. Треба розуміти, що за цінами чорного ринку ця партія сягає майже 50 тисяч гривень. Під час спільної операції співробітники Сумського та Миколаївського управління СБУ встановили організаторів нелегального бізнесу. Відкрито кримінальне провадження. Тривають невідкладні слідчо-оперативні дії. Світлана Кльосова, Наталія Якобсен, телевізійні новини Миколаївщини. На морський відпочинок до Миколаївської області приїхали люди, що лікуються від наркотичної та алкогольної залежності. Хто допомагає колишнім наркоманам та як вони повертаються до нормального життя, знає Володимир Степанов. Виїзд на море цим людям організував наркологічний центр, у якому вони живуть та лікуються. На базі відпочинку проживали більше 200 осіб. Представники центру розповіли, що допомагають пацієнтам не тільки вилікуватися від залежності, а й виводять їх на курс соціальної адаптації. Ребята там живуть, вони там питаються, вони там сплять, у кожного є там своя зона відповідальності, там вони проходять всі ось ці групповые процессы, там они меняются, там они обретают новый смысл жизни. У зоні відпочинку пацієнтам організували спортивно-терапевтичний табір, який є частиною реабілітаційного процесу. Протягом тижня вони активно займалися спортом та проходили різноманітні оздоровчі процедури. Дуже хороша була час, ця тиждень, ребята дуже вдохновлені, багато обрели друзів. Якщо хворий перебуває у важкому стані, то потрапити до центру він не може. На початковому етапі ним опікуються лікарі-наркологи. Ми проводимо детоксикацію, а потім вже після цього рекомендуємо дальніше лічення, ресоціалізацію в реабілітаційних центрах. У нас висять об'явлення по відділенню, ми розказуємо родственникам. У нас приходять практично кожну неділю, раз в неділю точно з реабцентру приходить сотрудник, розмовляє з пацієнтами нашими. Найбільший ризик потрапити у наркотичну чи алкогольну залежність – підлітковий період. Фахівці вважають, що в такому віці багато залежить не стільки від родини, скільки від впливу оточення дитини. Якщо в підлітковому віці дитина потрапляє під впливання, під іншу компанію і починає вести ризиковане поведення, що впоследствии приводить якраз к употребленню наркотиків або алкоголю, да? Родителі теж взаємосв'язані з цим. Після відпочинку на морі на цих людей чекає повернення додому. Там вони продовжуватимуть нелегку боротьбу зі своєю залежністю. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем та подій. Рятувальники Миколаївщини подякували обласним волонтерським організаціям за плідну роботу та співпрацю. Як саме, дивіться далі. В актовій залі головного управління ДСНС України Миколаївській області з нагоди професійного свята рятувальникам вручили почесні грамоти від Миколаївського міського голови за сумлінну роботу та вагомий внесок.
На завершення урочистої частини відбулось нагородження керівників обласних волонтерських організацій, з якими триває багаторічна співпраця в справі навчання молоді правилам безпечної життєдіяльності. Їм вручили подячні листи та сувеніри. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Випускники проєкту Technology Nation отримали сертифікати про закінчення курсів з основ програмування. Це стало можливим завдяки благодійному фонду Brain Basket. Наразі випустились одразу дві групи слухачів. Вперше до проєкту приєдналися демобілізовані учасники антитерористичної операції. Проєкт спрямований на людей, які раніше ніколи не мали справи з програмуванням, але вирішили змінити рід діяльності. Серед таких і Максим Резніченко. Раніше чоловік працював у банківській сфері, але, дізнавшись про курси, вирішив покинути стару роботу і спробувати свої сили в IT. І курс Technology Nation мені показався дуже підходящим для цього, тому що він якраз давав основи тих знань, які мені були потрібні. І буквально вже на второму місяці навчання в курсі я отримав пропозицію від одної з IT-компаній, пройшов собеседування. Якраз вже базові знання, які були тут приобретені, допомогли мені пройти конкурс на ту позицію. Але так буває не у всіх, хто бере участь в проєкті. Викладач курсів Олександр Нутич розповідає, дуже часто із групою 20 чоловік вже після перших занять залишається лише половина. А сертифікати в результаті отримують 6-8 слухачів. Тобто ті люди, яким дійсно програмування по зубах. Ну, ті, хто к нам вже попав, и условно говоря, пришел в CET, те, как правило, остаются потом надолго, и мы с ними общаемся. То есть есть у нас определенные истории успеха, когда, хотя у нас и курсы не углубленного изучения, но есть истории, когда учащиеся после изучения наших курсов попадают в IT-компании и дальше уже строят там свою карьеру. Проект Technology Nation за кошти благодійного фонду Brain Basket діє в 60 містах України. В Миколаєві курси відбуваються на базі бібліотеки імені Олексія Гмирьова із початку 2016 року. Записатись на них можуть всі охочі вивчати основи програмування. По окончанню цих курсів люди отримують, ну, полное адекватное представление о том, что такое программирование, смогут ли они дальше развиваться в этом направлении, идти ли им на какие-то платные курсы, возможно, идти уже стажироваться в компанию, работать непосредственно, кто уже достиг такого уровня. В середньому курси тривають 3 місяці, і набір в нові групи вже розпочато. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Свіжі сили для театру відтепер виховуватимуть у театральній студії Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Наші журналісти зазирнули на кастинг, де і відбирали майбутніх студентів. В програмі театральної студії низка предметів, яким юнаки та дівчата навчатимуться протягом 3 років. Це, звісно ж, акторське мистецтво, і в першу чергу, і більшість занять буде саме по акторському мистецтву. Далі, звісно ж, режисура, основи театроведення, сценічна пластика, сценічна річ. Особливо на це потрібно звернути увагу, і сценічна річ буде як українська, так і російська. Ми розуміємо, що це все-таки 2 різних направлення, 2 різних предмети повинні бути. Студії, так оно і буде. Директор театру Артем Свистун зазначає, 3 роки для того, щоб стати артистом, це замало. Проте у них буде найголовніше – практична база. Ребята, будучи практично навчаючись на заняттях, будуть участвувати в спектаклях, постановках і будуть готуватися до поступлення в профільне учебне заведення. А перша ступінь – це у нас Академія дитячого творчества, є муніципальний академічний коледж, який готують акторів драматичного театру, це театральне училище художественне і, звісно, вище учебне заведення. Обирали студентів за допомогою кастингу. Юнакам та дівчатам пропонувалось підготувати заздалегідь байку, уривок з прози, монолог та пісню. Оцінювали таланти майбутні викладачі та театральні експерти. Знайомий і дружив з багатьма видатними акторами. І в житті це дуже прості, дуже демократичні, дуже непомітні люди. Переступають через сценічну рампу. І люди засвічуються. Оце засвічування, оцей вогник внутрішнього вогню і є ознака обдарування. Оце і ми будемо вишукувати. Сьогоднішня студія при Русском театрі – це, прежде всего, покоління воспитання людей-театралів, не тільки артистів.
не факт, что все станут из них артистами, но людей интеллигентных, людей, любящих театр, знающих театр, понимающих театр. Вот, наверное, это основная задача вот этой студии будет. 13-річний Микита досі з театральним мистецтвом був знайомий лише з глядацької зали. Юнак розповідає, серед акторів Миколаївського Русдраму у нього є кумир. Саме це і підштовхнуло до навчання в театральній студії. Я один раз, год назад прийшов в этот театр і увидел, як грає Василій Софійчук. І от захотілося стати таким же, як він. На самому ж кастингу юні театрали почувались досить розкуто. Понимаєш, братишка, є этот мир вокруг. Он страшно красивий. Страшно красивий. І зла не вернуться обратно. Знову корабль, тепер уже навсегда. Навчання в театральній студії проходитимуть 15 юнаків та дівчат. А вже під час новорічних вистав глядачі побачать майбутніх акторів на сцені театру. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У метелика не багато часу, але він встигає зробити багато добра. Таким був головний меседж лялькової вистави для юного глядача, яка відбулася у дитячому містечку Казка. Громадська організація «Новий Акрополь» працює для дітлахів в різних напрямках. Улюблений – це лялькові вистави. Зазвичай робота направлена на дітей з дитячих будинків та переселенців зони проведення антитерористичної операції. Цього разу виставу показали маленьким миколаївським глядачам до Дня міста. Наші мероприємства, вони несуть культурно-просвітницький напрямок, такий формат. Тому наші спектаклі, вони несуть такий більш виховний елемент також. Це про доброту, про те, що діти сприймають дуже. Представники театру «Ляльок» «Новий Акрополь» розповідають, для них мета – показати дітлахам через свої казки щось справжнє, добре і позитивне. Ці вистави, вони про добро і про справжні якісь цінності, які несуть наші казки. І це вживу ми показуємо ці казки і думаю, що це важливо, щоб просто не мультик подивитися, а показати щось живе, справжнє, що може бути цікаво дітям і їх надихнути на якісь справжні вчинки, на щось задуматись про щось справжнє. Метелик – це про те, що важливо робити добрі справи. Тобто він живе один день, але за один день він встигає зробити багато добрих справ. Тобто це, якщо провести аналогію, наше життя. До свята юним глядачам подарували і другу виставу – «Бременські музиканти». Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв зібрав кінологів та їх чотирилапих друзів разом. Як відбувалась міжнародна виставка собак, знають наші кореспонденти. Міжнародну виставку собак присвятили Дню міста. Загалом зареєструвались до участі 98 господарів з чотирилапими з різних міст України та Німеччини. А змагались за титули, головним з яких був кандидат в міжнародні чемпіони краси. Для чого це робиться? Щоб показати і нашому місту, що є кінологія, є красива кінологія, що наші животні не тільки радість своїм владельцям, а це показує і наш город, і як міжнародна виставка нашу країну. Достойно виступають наші собаки на різних міжнародних соревнованнях. Аляскінський маламут Шері Шері Леді вдома просто Шері. Неодноразовий чемпіон України. Собачці 4 роки. Господар Анжеліка розповідає, на виставках та змаганнях бувають кілька разів на рік, адже це престижно. Вона йде, і вона тільки чекає, щоб її хтось похвалив, сказав, яка вона красива, вона це... Ловит взгляд человека, она увидела, что на нее обратили внимание, она сразу же бежит, хвостиком махает и хочет, чтобы ее похвалили. Собаки очень добрые, общительные, очень общительные. Они любят со всеми знакомиться, любят детей, и дети нас любят. Анна Звонецька на выставке со своей собакою Імкою, яка, до речі, донька Шері. Іма серед юніорів – кращий представник породи. Але виставки для них не головне. В среднем где-то раз-два раза в год. Мы этим не увлекаемся, просто для того, чтобы собаки между собой пообщались, не более. Дадут призы – хорошо, не дадут – все равно моя собака самая лучшая и все. Оцінювали собак на виставці експерти міжнародного рівня з Харкова та Івано-Франківська. Всі песики отримали пам'ятні медальки та подарунки від спонсорів змагань. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Цими вихідними у Миколаєві відбулася регата «Святий Миколай». Змагання з вітрильного спорту – це вже 11-ті за рахунком. Традиційно вони присвячені Дню міста Миколаєва.
Регата тривала 2 дні, учасників поділили на 6 гоночних груп у залежності від досвіду і віку спортсменів, а також розміру яхти. 26 екіпажів боролися за звання кращих у так званій олімпійській дистанції. Це по тригольнику. Тригольник – це значить, треба пройти по всім вітрам. Допустимо, попутний вітер, встречний вітер, галфіт, допустимо, таке. Ну так робиться, щоб на всіх вітрах показали своє мастерство яхтсмени. Переважно більшість часу, поки тривали змагання, під вітрилами погода не сприяла спортсменам. Адже головна умова успішної регати – наявність вітру, якого якраз і не було. Першій половині дистанції був маленький штиль, ну а во вторую половину ми пішли під хорошим креном, і нам в корму дув попутний вітер. Яхтений спорт, як правило, чоловіча справа. Але в регаті «Святий Миколай» щороку бере участь один жіночий екіпаж. Капітан яхти «Антей» Наталя Кубицька керує вітрильниками понад 30 років. Є кандидатом в майстри спорту. На воді її команда показує себе на рівні з чоловіками. Ми стараємося на рівні ребят створювати їм конкуренцію, щоб не так легко жилося на дистанції. Всі бали, що заробили на дистанціях, учасники підраховувало досвідчене журі. Там йде підсчет по времени, хто, де, як, і определяться победителі в кожній групі. І буде награждення. На завершення регати всі переможці отримали дипломи та пам'ятні відзнаки, а володарі першого і другого місця – подарунки від спонсорів змагань. Наталія Якобсон, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску до новин спорту. У 12-му турі першої ліги чемпіонату України з футболу Миколаїв гостював у одного з лідерів першості Полтави. Чи вдалося підопічним Руслана Забранського привезти додому бодай один заліковий бал, дізнавалися наші кореспонденти. З перших хвилин полтавчани взяли гру під свій контроль. Перша небезпека була створена на 20-й хвилині, коли з гострого кута пробив Дмитро Олійник. Однак м'яч пролетів значно вище воріт. Через 6 хвилин гостро відповіли гості. Сергій Герасимець прострілював з лівого флангу, м'яч влучив у руку гравцю Полтави, однак арбітер показав продовжувань. Але удар Берко метрів з 20 впевнено відбив голкіпер господарів. На 40-й хвилині полтавчани подали кутовий. Голкіпер Ярослав Важинський вибив шкіряного, але на гравця господарів, який виконав ще один навіс на голову Вадиму Парамонову, а захисник вразив, залишені без нагляду ворота. Пропустили гол обратно. У нас проблема стандартне положення, із-за яких ми пропускаємо м'ячі, це голові, штрафні. І как бы, работаємо над этим, но все равно где-то у нас в этом плані проблема. На 42-й хвилині корабели створили свій найкращий момент у матчі. Активний Віктор Берко виконав шикарний обвідний удар, але голкіперу Максимові Кучинському допомогла стійка воріт. По перерві чудову нагоду втратив форвард Полтави Максим Дегтярьов, який з кількох метрів пробив дуже кволо, дозволивши Важинському врятувати свою команду. Однак гості жодного разу не наблизилися до голу у відповідь. Натомість полтавчани на 90-й хвилині ледь не зняли питання про переможця гри, однак не зуміли переграти голкіпера гостей. Та на останній доданій арбітром хвилині миколаївці невдало вибили сферу, і півзахисник Максим Покотилюк більярдним пострілом встановив остаточний рахунок – 2-0 на користь Полтави. Сложна, тяжела гра. Вот. Ну, в принципі, добре, що забили, тому що ход гри контролювали. Спасибо ребятам, ребята, звісно, отработали сьогодні, приложили максимум усилий, вот, і я доволен. В принципі, другий тайм провалили. Ну, все равно пытались и заменами, и всем как бы усилить линию атаки. Еще одна наша проблема, мы после 90 минуты обычно пропускаем мячи, потом в тех играх, в которых мы выигрывали, Тагелиус и Колос. Миколаїв не знає смаку перемог вже 6 поєдинків поспіль, набравши за цей час всього 2 бали. Таким чином, команда скочується на 11-ту позицію. Полтава, навпаки, здобула 4-ту перемогу поспіль і закріпилася на 2-му місці. В наступному турі корабели спробують здолати сусіда по турнірній таблиці «Рух», а підопічні «Безсмертного» поїдуть в гості до Інгульця. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні повідомити. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті і області. Ми намагаємося першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі і приємного вам вечора.